Ламікон обирай, скажи грибку прощавай. Спонсор показу Фармак. Скандали з призначенням керівника другого пологового у Києві. Акушери та гінекологи обурені через звільнення їхнього попереднього директора. Вважають, що саме завдяки йому заклад успішно розвивався. Чи не перешкоджає нинішній скандал роботі медиків? Світлана Березівська розкаже. Це пологовий номер 2 у столиці, і нині тут не лише приймають немовлят у цей світ, а й у розпалі посадовий скандал. Зокрема, колектив закладу протестує проти звільнення їх директора Сальникова Сергія, який витримав і пройшов із акушерами увесь складний період повномасштабної війни. Медики стверджують, заклад стає успішнішим попри війну. Пологів стали приймати удвічі більше. Зокрема, лише за минулий рік тут народилось понад 2,5 тисячі немовлят. Однак київська влада днями не продовжила попередньому керівнику Сергію контракт і призначила нового. Поки конфлікт лише загострюється, зокрема медики у соцмережах записали десятки звернень і разом звернулись до київської влади з проханням прислухатись до їхньої думки. І замість того, щоб продовжити роботу по завершенні контракту нашому очільнику Сергію Миколайовичу Сальникову, по завершенню 22 березня його звільнено. Наші співробітники, наші пацієнти використовували наш заклад як прихисток. Ми стали тим закладом, який розгорнув ліжка для прийому військових і цивільних для надання спеціалізованої допомоги. Новопризначений керівник запевняє, знає, як зробити пологовий ще успішнішим. Попередньо відреагували на скандал медичне керівництво Києва, яке обіцяло зустрітись із колективом уже найближчим часом. Світлана Березівська, ТСН 1+1.